16 січня 2018 року на вулиці Салтівське шосе в місті Харкові було здійснено наїзд на пішохода. В результаті дорожньо-транспортної пригоди пішохід загинув на місці пригоди від отриманих травм в кареті швидкої медичної допомоги. Водій з місця дорожньо-транспортної пригоди зник та направився у невідомому напрямку. В результаті проведення оперативно-розшукових заходів співробітниками Національної поліції було встановлено місце розташування транспортного засобу. Далі, також в результаті проведення оперативно-розшукових заходів було встановлено водія вказаного транспортного засобу. Ним виявився 18-річний мешканець міста Харкова. Наразі він затриманий за статтею 208 КПК України. Та і також йому було оголошено про підозру у здійсненні кримінального правопорушення, передбаченої частиною 2 статтею 286 Кримінального кодексу України. Також вирішується питання про обрання відносно особи водія, яка здійснила наїзд на пішохода, в результаті чого останній загинув на місці пригоди, вирішується питання про обрання запобіжного заходу. Йому загрожує до 8 років позбавлення волі. Досудове розслідування по вказаному кримінальному провадженню триває. У зв'язку з тим, що водій своїми неправомірними діями залишив пішохода, на якого допустив наїзд, у небезпечному для життя стані, також буде вирішуватись питання про відкриття відносно нього кримінального провадження за статтею 135 Кримінального кодексу України.